Хвилюємося трошки. Та ні, вже здавалося, все нормально. Олександр здає практичний іспит на категорію «Б». У салоні легковика сервісного центру МВС, окрім камери «Дніпро-ТВ», стаціонарна. Фіксує можливі спірні ситуації. Іспит буде фіксуватися аудіо-відео реєстратором. Олександр, при початку руху без нагадування треба вмикати лівий вказівник повороту. Ви запізно. Це у вас перша помилка. В теоретичному іспиті дозволяється не більше 2 помилок. Чим більше нервуєш, зазначають інструктори, тим більше втрачаєш уваги. Нервують, в другу чергу, це неуважні. Якщо вона допустила людина 3 помилки, вона склала іспит. Якщо допустила 4 і більше, це вже йде нескладання іспиту. Утім, кількість спроб для перездачі вже не обмежена. І з нового року лише змінилась вартість. Платити треба у 20 разів більше. Вартість теоретичного іспиту наразі складає 250 гривень, практичного іспиту 420 гривень. Адмінпослуга надається при кожному складанні іспиту, і тому вартість повторного іспиту така ж сама, як і попереднього. А раніше за перездачу теорії чи практики брали по 13 гривень. У касі сервісного центру зазначають, що до вартості дивуються тільки ті, хто провалив іспити. Ті, які здавали торік, а зараз перездають, може, видають. З 2024-го постановою уряду суттєво подорожчали відповідні адміністративні послуги. За посвідчення водія беруть вже 230 гривень. Водій Роман ще не знає, скільки заплатить за перереєстрацію. Віддав документи свої і чекаю. Ви в курсі, що з 1 січня все подорожчало? Ні. Суми різняться, пояснюють адміністратори сервісного центру. Втім, це не найбільше, що хвилює відвідувачів. Зараз 755 гривень, якщо без номерного знаку коштує. Якщо з номерними знаками, там 825 гривень. Якщо повітряно-тривога, ми не працюємо. І електронна черга здвигається по часу. Тому це найбільше поширене питання у нас. Віталій скористався електронною чергою і швидко отримав нові номери. Процедура зайняла хвилин 20-25. Як хотіли? Та так і попався, взагалі, в принципі, так сказати. Серед плюсів, зазначають у сервісному центрі, реєстрація і іспити онлайн. Нагадали і про нововведення. Вчити теорію тепер можна не тільки в автошколі, а й самостійно. В особистому кабінеті водія бронюють бажану комбінацію номерних знаків. А ще можна отримати водійське посвідчення не тільки у сервісних центрах, а й поштою. За допомогою електронного кабінету водія або порталу «Дія» можна замовити послугу з обміну посвідчення водія або його відновлення після викрадення втрати. Таке посвідчення водія отримується позачергово в територіальному сервісному центрі МВС або за бажанням особи та за додаткову плату може бути замовлено засобами поштового зв'язку, зокрема кур'єром. Бланки посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію відтепер матимуть додаткові елементи захисту для зменшення ризику підробки і видаватимуться, коли закінчаться старі.